Саме корупція робить Україну вразливою. Натомість економічно успішна Україна – один із найбільших страхів Кремля. Про це заявив заступник держсекретаря США Джон Саліван під час виступу в Києві. До української столиці американський посадовець прибув напередодні. Спершу зустрівся з президентом Петром Порошенком, прем'єром Володимиром Гройсманом та главою МЗС Павлом Клімкіним. Після офіційної частини зачитав промову перед студентами Дипакадемії. Закликав, зокрема, якнайшвидше запровадити антикорупційний суд, а також посилити НАБУ. Водночас запевнив, Вашингтон завжди на боці українців і ніколи не укладатиме угод щодо України без її на те згоди. Проте це не означає, що можна...